На шляху за своєю бригадою, коли я доставляла їм вантажі, я бачила все, що залишалося після оцієї рашистко-фашистської навали. Ви навіть не уявляєте, що мені розповідали люди. Так от, в Ізюмі було те ж саме, що було в Бучі. Подивіться, що зробили з Маріуполем. Вони мріють зробити все це з Харківом, з Харківською областю. Вони мріють те саме зробити з Донецькою, з Луганською. Агресор не дозволяв масовий виїзд з міста, використовуючи мешканців як живий щит. Люди на власний страх і ризик під обстрілами тікали з міста хто як міг. По місту знівечена та знищена уся українська державна символіка. Єдиним маршрутом сьогодні залишається маршрут через Російську Федерацію в Європу і далі в Україну. До цього часу не було жодного гуманітарного коридору, жодної гуманітарної допомоги з боку міжнародної організації чи Червоного Хреста. Фронт все ближче і ближче наближається до Ізюму, і за повідомленнями місцевих жителів, бої йдуть уже поблизу міста Балаклії, міста Ізюму. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course NGO. My name is Lesa Bidochko, and today we'll talk about how different regions of Ukraine survived during Russia's full-scale invasion. Precisely, we'll talk about Kupiansk, Krasnokutsk, and Izum districts of Kharkiv region. If you want to know more, please subscribe to our channel to stay tuned. Russian attacks in Kharkiv region demonstrated devastating impact on civilians and civilian structure when armed forces use explosive weapons with wide area effects in populated areas, including cluster munitions, and the increased likelihood of the unlawful, indiscriminate, and disproportional attacks. Explosive weapons have a large destructive radius and deliver multiple munitions at the same time. Long-term effects of the use in populated areas include damage to critical infrastructure and interference with services such as healthcare and education, and displacement of the local population. The residents of the Kharkiv region have been living in constant fear of the next strike for long, long months, as these territories have endured to some of the worst devastation and death amid widespread Russian attacks. We've talked about the situation in Krasnokutsk urban settlement to the local activist and municipal deputy Ганна Безверха. Волонтери з 2014 року, але найгарячіша пора почалася 24 лютого. Ми відразу включилися в допомогу захисникам України, які обороняли Сумську область. І найперше, що ми зробили, це ми допомогли тим, хто обороняв Охтирку. Ви знаєте, і весь світ знає, що пережила Охтирка. Вона стримала навалу ворога. І ця бригада пішла далі. Вони пішли захищати Ізюм. Тому на шляху за своєю бригадою, коли я доставляла їм вантажі, я бачила все, що залишалося після оцієї рашистко-фашистської навали. Ви навіть не уявляєте, що мені розповідали люди. Так от, в Ізюмі було те ж саме, що було в Бучі. Це населення, воно ледве вижило, але вдалося це не всім. Люди втратили не тільки майно, домівки, бізнес, люди втратили найдорожчих, рідних, і багато з них потім ще й помирало у шпиталях. Коли ти чуєш, що когось із твоїх знайомих уже немає, ти не можеш навіть повірити в те, що людина, яка мріяла б жити, творити, щось зробити, побудувати, її нема. І тут я вам хочу сказати, що ворог не полишив своєї мрії захопити Схід і Північний Схід України. Подивіться, що робиться з Харковом. Жодного дня не відбувається, щоб Харків не прилетіло, як кажуть люди. Харків бомблять, гинуть люди. Бомблять наш Богодухівський район постійно. Ви навіть не уявляєте, що робиться в Золочеві. У людей немає світла, у людей немає води, у людей немає газу. Як вони готують?
Їм навіть страшно, особливо тим, хто не міг виїхати, пустити якийсь дим, тому що відразу туди прилетить. Люди живуть в страху. Так само люди живуть в страху під Ізюмом. Люди сподіваються, що більше ворог туди не повернеться. Але хто міг, той виїхав. На захоплених територіях витворяють не те, що це просто жахіття. Мені розповідали, що робиться зараз в Сєвєродонецьку. Я боюся, що на решті території будете сам. Подивіться, що зробили з Маріуполем. Вони мріють зробити все це з Харківом, з Харківською областю. Вони мріють те саме зробити з Донецькою, з Луганською. Та вони лізуть кругом. Тому не можна забувати про один регіон і робити акцент на інших регіонах. Весь кордон, вся схід і південь України палає. І нам потрібна допомога. Допомога у стриманні у цієї фашистської навали. Люди розповідали, тому що я часто дуже підвозила людей, яким вдалося звідти вирватися, що їх проводили, як вони кажуть, партизанськими стежками. Виїхати багатьом вдалося через Росію, як вони казали, за великі гроші, через Прибалтику в Європу. Багато людей мріють повернутися додому. Я бачила хати, які забиті дошками, вікна і двері, але даху не було. Там було просто чорне провалля. Закриті на ключі двері, вони не спасли цей будинок від бомби чи снаряду, який в нього прилетів. Захисники України, вони вірні своїй присязі, але найгідніше це те, що на тих територіях, які захоплені, є колаборанти, які здають родини наших захисників. Тому я хочу сказати, що ми тримаємось і ми сподіваємось на допомогу. Слава Україні! Марина Коцюра, IDP from Kupiansk, enclosed the details how this city survived amid Russian occupation. Я ніколи не думала, що я це теж колись скажу. Я взагалі ніколи не думала, що в 21 сторіччі таке можливо. Але так, я переселенка, я з окупації. Мене звуть Марина, і я з невеликого українського міста Куп'янськ, що на вільній та незламній Харківщині. Куп'янськ – це не лише перлина Слобожанщини, третя столиця України. Куп'янськ – це потужний залізничний вузол, промислова зона та сухопутний напрямок на Донеччину, Луганщину та Харківщину. І з 27 лютого до мого міста вдерлися підступні окупанти. Міське та районне керівництво просто віддало ворогу місто свідомо та без жодного спротиву. Вони пішли на співпрацю з агресором, зраджуючи не тільки своїх містян, а й всю нашу Україну. Місто Куп'янське є прикордонним з Росією територією, то напрямок Вовчанськ-Куп'янськ-Ізюм завжди був стратегічним для російського загарбника. Саме з цього плацдарму вони мали на меті піти у вирішальний наступ на Слов'янськ та Краматорськ. Тому через місто цілодобово 24/7 нескінченним потоком пішла ворожа техніка та посунула чорна навала російських військ. І саме з цього, з 27 лютого, в місті почав розквітати дикий, нестерпний, безжальний, так званий «руський мір». Спочатку відключили телебачення, потім відрубали інтернет. 7 квітня зник будь-який мобільний зв'язок. Місяць окупанти тримали мешканців без світла та води. Агресори позбавили нас геть усього. Банківської системи, від чого стало неможливо ні пенсії зняти, ні зарплатню, ні розрахуватися картками в магазинах. Окупанти ліквідували пошту, закрили в'їзд та виїзд з міста і позбавили людей можливості не лише отримувати гуманітарну допомогу з підконтрольних територій, а й будь-яку звістку від рідних та близьких. Не було жодної можливості сповістити рідним, що ти взагалі ще існуєш, що ти взагалі ще живий. Ні про які зелені коридори мови не йшло. Агресор не дозволяв масовий виїзд з міста, використовуючи мешканців як живий щит. Люди на власний страх і ризик під обстрілами тікали з міста хто як міг. А в місті почалися обшуки і арешти.
проукраїнських активістів, людей з чіткою патріотичною позицією, не згодних з політикою агресора та просто тих, хто відмовлявся співпрацювати з ними, кидали на так звані підвали, піддавали страшенним тортурам та нелюдським знущанням, забороняючи навіть будь-яке згадування про Україну. Вони створили інформаційний колапс, неможливість чути українські новини та хоча б будь-які звістки з підконтрольних територій. Росіяни разом з місцевими пасіпаками, колаборантами та гауляйтерами почали потужну інформаційну кампанію, потужну інформаційну війну, вкладаючи в голови куп'янчан наратив, що Україні не потрібен місто-зрадник, що взагалі на мапі Харківської області не існує такого міста, як Куп'янськ. А наразі окупанти самовпевнено вкоренилися в Куп'янську. Зі шкіл та вищих навчальних закладів вивезли усі українські підручники, примушуючи дітвору вчитися по якихось там своїх російських програмах. По місту знівечена та знищена уся українська державна символіка. Зітерті усі національні кольори. По місту маярять ворожі прапори та лунають пропагандистські гасла. Чоловіків та молодих хлопців, українців примусово мобілізують, змушуючи йти воювати проти своїх же. У місцевих господарів продовжують віджимати бізнес, примушуючи їх до співпраці, а незгодних просто страчують морально і фізично, безжалісно та жорстоко. Костянтин Григоренко, a journalist from Izum, shared his own information on what is happening in the region and voiced a rather optimistic prognosis for the future. Ізюмський район п'ятий місяць поспіль залишається в окупації. І через Вовчанськ, Куп'янськ на Ізюм продовжують йти ешелони та військова техніка ворожої армії. Але треба сказати, що останнім часом наші Збройні Сили України порушили ці логістичні маршрути, і вже високоточна зброя зруйнувала і залізницю в Куп'янську, і влучила в Ізюмі в склади боєкомплекту, вдарила по живій силі ворога. Тому сказати, що сьогодні вони дуже впевнено і комфортно почуваються на території Ізюмського району, уже не можна говорити про це. Щодо зелених коридорів. Практично з травня місяця відсутня можливість виїхати з території окупованої Ізюмщини. І залишається лише один маршрут. Це маршрут через Печеніжську дамбу, куди є можливість виїхати дітям, жінкам, людям похилого віку. Хоча цей шлях теж небезпечний, але все ж таки є можливість потрапити на підконтрольну територію України. На жаль, єдиним маршрутом сьогодні залишається маршрут через Російську Федерацію в Європу і далі в Україну. До цього часу не було жодного гуманітарного коридору, жодної гуманітарної допомоги з боку міжнародної організації чи Червоного Хреста. Воєнні злочинці сьогодні продовжують мародерити і продовжують обшуки в будинках, квартирах ізюмчан, особливо ті, хто полишили свої помешкання. Вони відчувають, що вони вже знаходяться на валізах, фронт все ближче і ближче наближається до Ізюму. І за повідомленнями місцевих жителів, бої йдуть уже поблизу міста Балаклії, міста Ізюма. Це говорить про те, що російські війська ані на крок не наблизились в бік Слав'янська. Навпаки, українські збройні сили і сили територіальної оборони все ближче і ближче наближаються до окупованих територій Ізюмщини. You've been watching a special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course dedicated to Russia-Ukraine war, Ukraine in flames. In description, there is also information how personally you can help Ukraine against Russian aggression. If you find our job useful, please like and share this video. Everything is gonna be Ukraine.